Самодостатність і нові шанси дають вам можливість прийти до внутрішньої стабільності. Ваша ясність допомагає вийти з важкого кармічного періоду, ви рухаєтесь уперед, а тягар залишається позаду. Ідіть за своїм покликанням і дійте рішуче. Так ви зберете себе в єдине ціле і станете творцем свого життя. Рішуче рухаючись уперед, ви відсікаєте ілюзії та страхи. Прислухайтеся до себе і обирайте. Трансформацію, вона необхідна вам для входу в навчання та розвитку. Саме там розкриється ваша творчість, ви вийдете на свій справжній шлях, і до вас прийдуть ваш врожай та гармонія. Афірмація «Я самодостатня і впевнено приходжу до своєї стабільності». Я виходжу з важкого кармічного періоду, залишаючи тягар у минулому. Я слухаю своє покликання і дію рішуче. Я обираю трансформацію, розкриваю свою творчість і йду своїм істинним шляхом. Гармонія і мій врожай приходять до мене легко і вчасно,